говорити і про політику, але почну я, звісно, з футбольної теми, тому що новина номер один на цей момент – це перемога України у матчі з Словаччиною 2-1. І після поразки в Румунії всі жартували, що окей, ми програли, але Румунія нам дає Петріот. Тепер ми виграли, що нам дасть Словаччина? І взагалі, чи впливає це все на політичні рішення? Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Мене в студії, пане Володимире, доброго вечора. Доброго, вітаю вас доброго. Із перемогою так, української збірної. То що, є взаємозв'язок між перемогами і патріотами? Складне питання. Є зв'язок з патріотизмом, а безпосередньо з ракетами чи установками протиракетними, ну, думаю, що це відносно. Насправді, ну це жарти. Ми жартуємо про Румунію. Румунія анонсувала раніше це рішення, що вони розглядають цю можливість передачі Україні цих установок. Ну, але чекали, очевидно, якогось рішення від виробника безпосередньо Сполучених Штатів, які або компенсують якимось чином, ну, зроблять додаткову установку і компенсують румунам їхню, так би мовити, добру волю і передачу. На це, я думаю, що про це йшли переговори. Ну, і думаю, що ще вони можуть якийсь час тривати, аж поки ця установка не доїде десь, наприклад, ну, на Одещину, скажімо так. Останніми днями ми коментуємо візит Путіна до Північної Кореї. Багато чого я прочитала, але, як не дивно, є і позитивні відгуки про цей візит. Позитивні відгуки в тому ракурсі, що от нарешті очевидно і яскраво продемонстровано всьому світові, що таке війзла, як вона виглядає насправді. Ну, можна сприймати в цьому контексті візит як позитивний, тому що країна-ізгой, країна, про яку писали журналісти, яка була закрита, яка нічого не показувала, де люди живуть в страшенній бідності і за мисочку рису працюють, нам показала помпезну зустріч Путіна. Що ви скажете про цей візит? Що ще можна до плюсів додати в цьому? Парад зробили на останні гроші, да. Це правда. Показушно показали шик і блиск північно-корейського режиму. Особливо цікаво було, коли два диктатори їхали на Мерседесі. Ну, ще раніше, да, на Мерседесі, а місто було порожнє. І не було ні душі, ні людини, ні тварини. Так. Ну що ж, ну, апокаліптична така картинка. Ну, і всюди Путін, і всюди. Так, і весь Пхеньян завішаний портретами Путіна. Ну, що тут можна сказати? Пряма аналогія. Північна Корея, Північна Євразія. От дві країни, які зараз зближуються дуже серйозно, тут на такому, ну, через договір, да, оцей от про стратегічне партнерство чи оборонно-безпековий навіть договір між ними. Але і Російська Федерація останніми роками внутрішньо еволюціонує в бік такого північно-корейського режиму, там, де є один лідер. Неважливо, яка ідеологія, важливо, що є ієрархія, така дуже-дуже строга дисципліна. І, ну, власне, населення, воно мовчазне, воно мовчить. І не тому, що благодянствує, а тому, що, в принципі, від нього нічого не залежить. І може бути покаране так, як зараз у Північній Кореї. Тобто Північна Євразія на чолі з Володимиром Путіним, як Російська Федерація, вона переходить до побудови тоталітарного режиму всередині країни. Використовує війну проти України як таку своєрідну, ну, причину для цього внутрішнього тоталітаризму, що всі повинні сплотитися вокруг фігури вождя, бо інакше нам там все загрожує ліквідація державності, про це вже Путін голос говорить, що стратегічна поразка Росії у війні означатиме демонтаж російської державності, який начебто там тисячу років, ну, в їхній уяві, якщо рахувати там з якогось, не знаю, звідки вони навіть рахують, з Київської Русі, ну, це притягнуто за вуха. Але якщо рахувати від Петра І, коли, власне, і створилася Російська імперія з такою назвою, Росія, не Московське царство, а Російська імперія, то це 1721 рік. Ну, менше з тим. Це питання історичні там залишаємо, але аналогії, от русський з китайцями, братянові, як було при Сталіні і Мао, а зараз північно-євразієць з північно-корейцем брати
чи північно брати навік. Так виглядають ці всі червоні доріжки і таке інше. Ну, ви сказали, що Північна Корея є державою-ізгоєм, ну і якщо вона з кимось братається, то цей вірус ізгойства має передаватись. Дивіться, от чому треба було лише після того, як Путін здійснив цей візит, почали у Сполучених Штатах говорити, що все-таки треба Росію визнати державою-спонсоркою тероризму. Тобто звірства в Україні, напад на суверенну державу, повномасштабна кривава війна і все, що робила Росія до цього, не відкривало очі сенаторам Сполучених Штатів для того, що це є терористична держава. Лише цей візит знову підштовхує до цієї розмови. Ну, треба сказати, що багатьом сенаторам відкривало, звичайно, і дискусія, питання так ставилось, і Україна ставила так питання про необхідність визнання Російської Федерації державою, яка спонсорує тероризм. І позови були в міжнародні судові органи, але Сполучені Штати як держава такі рішення ухвалюють політично, не юридично. Так, потрібні якісь причини, приводи, але рішення все одно політичне, і воно ухвалюється з огляду на наслідки. А що буде, якщо ми таке рішення приймемо? Як це позначиться на нас там чи на решті світу і таке інше? І пояснення, яке давала адміністрація Білого Дому, чому вони цього до цього часу до сих пір не зробили, це що тоді неможливо буде підтримувати якийсь діалог з російським керівництвом, на якісь уладнати якісь інші проблеми світового порядку чи світового масштабу, де без Росії неможливо їх вирішити. От такі були відповіді, що це не покращить, а погіршить ситуацію. Ми бачимо, що насправді ситуація погіршилась, і один до одного потягнулися два одіночества – Кім Чен Ін і Пут Ін. А скажіть, будь ласка, що дає статус держави-спонсора тероризму? Ну, от Куба, Північна Корея, Сирія, Іран. Що за обмеження? Це держава, ізгой, це ті, хто, з ким не можна мати справу. Не можна нічого з ними, не можна контактувати, не можна в тому числі візити здійснювати, не бажано торгувати. Ну, можна хіба гуманітарну допомогу в вигляді продуктів харчування передавати бідному населенню, яке насправді може загинути від голоду. З таких гуманітарних міркувань, що щось можна робити. А допомагати розвиватися і, так би мовити, інвестувати в режим політичний і у владу, Цього не можна робити. Але є такий ще тут момент. Є держави-ізгої, яких визнала спонсорами тероризму Сполучені Штати на політичному рівні. Ну, можливо, інші якісь країни, союзники, партнери Сполучених Штатів. А є Північна Корея, яку в такому статусі визнано, в принципі, на рівні Організації Об'єднаних Націй. І та ж сама Росія це все визнавала, голосувала за рішення, за санкції, які сама ж і тепер і порушує. Або демонструє, що вона готова порушувати. Чому так? Бо сама Російська Федерація звертається до Кім Чен Іна, до північно-корейського лідера, щоб він їй допоміг не навпаки, а він їй допоміг снарядами, ракетами, якимось іншою технікою, можливо, навіть ледве не солдатами. Поки що до цього начебто не дійшло в цьому візиті, але ця тема теж обговорювалась. Я знаю багатьох людей, які захоплюються Південною Кореєю. Розвитком, рівнем технології, життя, візіонерством і так далі. От це дуже дивна ситуація, коли перед нашими очима є дві країни – Північна Корея і Південна Корея, які дуже мають близьку історію, але полярні по своєму розвитку. Це на щось впливає у розумінні того, як можуть розвиватися країни – і можуть не розвиватися країни. Дивіться, Корея розділили на дві частини, північну і південну, після 53-го року. З 50-го по 53-й 20-го століття йшла війна корейська на Корейському півострові. І після цього так зафіксувалася ця демаркаційна лінія. І після цього розвиток пішов двома різними моделями. На півночі і на півдні. Там начебто комунізм будували, насправді диктатуру одноосібну, навіть владу передавали від батька до сина, і так декілька разів.
А на півдні почалась модель, де будували начебто капіталізм, але насправді демократію, де уряди, влади змінювались, були страшні корупційні скандали, було багато чого, всяких проблем, але тим не менше країна економічно розвивалась, суспільно розвивалася і зараз вважається, в принципі, стійкою демократією. Корупціонери покарані, інші тепер бояться, щось таке, ну, знайшли інший спосіб, як це може функціонувати. І Південна Корея досягнула вершин технологічного прогресу в цьому світі. От навіть мій телефон, він корейського виробництва. Північно-корейці можуть виводити породи собак якісь. От дві собаки начебто подарували Путіну з якогось місцевої породи. От вони це ще можуть робити. Це досягнення. Це досягнення, так. Але, ви бачите, що в майбутньому Північна і Південна Корея можуть бути об'єднані? Ви знаєте, може бути все. Ну, насправді, це важка і трагічна ситуація для корейського народу, всього корейського, для обох частин корейського народу. Це розділення. Але за 70 років, які вже пройшло, вони настільки сильно розділились, віддалились, і їх привчили вважати один одного ворогами, що невідомо, чи це взагалі, в принципі, ближчий час можливо, бо начебто і не ставлять уже так сильно це питання, як необхідне. Це не воз'єднання Німеччини, яке відбулося, якби вимушена була окупація, а тут внутрішній такий дуже серйозний розкол, звичайно, за участі зовнішніх сил, там окупації, всього іншого, але тим не менше настроєність така внутрішня була. Але може бути все в цей час, який ми зараз переживаємо. Може бути якась нова війна десь, або на цьому ж півострові, або десь неподалік, яка може в принципі ці всі кордони зруйнувати, зрушити з місця. Або щось станеться із родиною Кімів, які не зможуть передавати владу в спадок своїм нащадкам. Угу. І в цей момент ця державність і цей тоталітарний режим, в принципі, може рухнути, розвалитися і якимсь природнім чином повернути свої голови на південь. Підписаний договір між Путіним і Кім Чен Іном називають пактом. Я зразу згадала пакт Молотова-Рібентропа. Багато пактів. Так, багато пактів там перед Другою світовою війною. І чим це все завершилося? Ну, і ви згадали, що, можливо, війна ще одна на континенті. І багато пишуть про те, що щоб зірвати саміт у Вашингтоні НАТО, щоб зашкодити виборам у Сполучених Штатах, осінню можуть бути якісь заворушення і хитка ситуація. Що ви думаєте про такі прогнози? Наскільки вони близькі до втілення? І чи вистачає сили у темної сторони ще на один конфлікт на планеті? Ну, я думаю, що дурості може вистачити. Сили, хто знає, треба дивитися. Але дурі точно може вистачити. Використати цей момент, коли всім здається, що Захід слабкий, що Сполучені Штати слабкі, як ніколи, в них момент оцей внутрішньої конкуренції за владу, фактично, де всі ресурси концентруються на цьому, а руки до решти світу не доходять, тому давайте підпалимо ще декілька вогнищ в різних частинах світу і подивимося, як Сполучені Штати будуть з цим справлятися. Ну, мовляв, у них не вистачить ресурсів допомагати всім одночасно. Ми знаємо про небезпеку війни за Тайвань з боку Китайської Народної Республіки, але там, так би мовити, Сполучені Штати достатньо твердо стоять і демонструють свою твердість. І може бути, вже не на Китай воює, не Російська Федерація воює, а Північна Корея, наприклад, з ким вона може воювати? З Південною Кореєю. Ну, в гіршому випадку з Японією може обстріляти, ще щось таке. Але російський вояж туди до Пхеньяна – це погроза надати чи передати режиму Кіма чи Кімів якісь нові можливості, нові технології. В якій галузі? В ядерній галузі, хоч ми знаємо, що Північна Корея фактично ядерна держава. Це чому на неї санкції накладені? Чому вона держава-ізгой? Тому що вона стала ядерною державою, проголосила цей свій статус без дозволу всіх, так би мовити, інших. І це все неузаконено іншими ядерними державами на рівні Радбезу ООН. Тому ООН за це і голосувала, засудити. Тобто в ядерній сфері, можливі якісь поради там по тактичній ядерній зброї, по якихось таких
штуках по збагаченню урану, перш за все технології, як там його швидше, як краще, як радикально, це все. Тобто технології, як працювати з ядерними боєприпасами. Ракетна програма Північної Кореї, тут теж Росія може допомагати. Теж технологічно, ми знаємо, у них є ракети, і вони, в принципі, ми відчуваємо їх на своїй шкірі. Як ми там не критикуємо, але тим не менше, вони достатньо масово випускаються і достатньо далеко і точно летять. Не все нам вдається збивати. Тобто тут Північна Корея хотіла би, очевидно, запозичити ці технології. Та ризик є величезний для тої ж самої Росії, але тим не менше росіяни цим погрожують. І третій пункт – це космос. Це космічна допомога супутниковими якимись послугами, в тому числі військовим північнокорейським, передача їм просто інформації з російських же супутників, хоча росіяни самі китайськими начебто зараз користуються, бо власних не вистачає, і це не передова вже далеко космічна держава. Але тим не менше, Північна Корея того немає, вони змогли запустити, правда, свій супутник, один військовий, нещодавно, здається, минулого року, перед тим дві спроби були невдалі, третя вдала, у них вже вийшло. Північна Корея має свій супутник, це космічна держава, країна-ізгой. Південна Корея може передати Україні озброєння, це наслідок цього візиту. Наскільки ця заява може бути політичною, а не реальною? Це, звичайно, політична заява прем'єр-міністра, і вона зроблена... Південній Кореї самі зброя потрібна, політичному контексті. Судячи з того, про що ми зараз говоримо. Так, але Південна Корея всі ці 70 років, на відміну від країн Заходу, готувалася до Європи, Північної Кореї. Так, вона жила весь час під загрозою відновлення війни з Північною Кореєю, тому свій військово-промисловий комплекс розвивала в першу чергу. Ці всі найбільш відомі південнокорейські бренди або назви корпорацій, там як Samsung, чи LG, чи Daewoo, ми їх знаємо як виробників побутової техніки чи електроніки, а за великим рахунком вони основу їхньої, або суднобудування, до речі, а основу їхньої, починали вони і зараз продовжують виробляти зброю, озброєння. Це просто на них не пишуть бренди, але це виробляє саме ці великі концерни промислові чи торгово-промислові. І Південна Корея за 70 років зробила величезний крок в індустрії і тепер вже в електроніці, і вони мають як запаси озброєнь і техніки, і боєприпасів, в тому числі тих самих снарядів, достатні запаси з розрахунком на те, що війна може бути довгою. Вони першу війну, я повторюсь, вели 3 роки, 50-й, 53-й рік. Тобто вони отак от приблизно і планують, ймовірно, наступну. І техніку вони виробляють військову техніку і літаки, винищуючи. Ми знаємо, Польща закупила нещодавно саме в Південної Кореї. Чому так? Тому що на американську і європейські винищувачі довга черга. Їх треба чекати роками, поки їх виготовлять, бо не встигають всі замовлення задовольнити, якщо ви нову техніку хочете там. А Південна Корея може це робити швидше, в стисліший термін і дешевше, що характерно і що нам цікаво. Ми можемо купувати Південної Кореї воєнну техніку на в рази дешевше, ніж західну. Тому що західна техніка коштує дорого, а південнокорейська дешевше. Вони як для себе роблять. Вона в дефіциті, скажімо так. Кілька днів тому було повідомлення, що Росія забрала свої військові частини з-під фінського кордону. Ми знаємо, що Фінляндія стала країною НАТО. Робимо висновок, що не так уже Росія і боїться того НАТО, власне кажучи. Принаймні, нападу точно не боїться. Нападу точно не боїться. Це досить така дивна і цікава ситуація. Можна робити висновки, що все-таки посилення фронту потрібне Росії, і саме вони на українську ділянку перекинули ці всі війська. По-друге, що не бояться дійсно нападу з боку країни НАТО, оголивши свій кордон. Що ви думаєте про це? Це яскравий приклад, який пояснює мислення російське, стратегічне мислення їхнє, стратегічну культуру. Вони бояться не тих, хто може на них напасти. Вони ж ядерна держава, хто на них може напасти? Ніхто не може. Вони ж дадуть відповідь ядерно. А вони бояться тих, на кого вони не можуть напасти. От якщо вони не можуть напасти на когось, вони того і бояться. Так і з Україною, до речі, вийшло. Вони говорили, що це загроза російській безпеці і напали на Україну. От українській безпеці нема загрози, а напали на Україну.
От тому все слід читати навпаки у їхній політичній риториці. Ну а те, що перекидаються війська з півночі на південь, це означає, що їм не вистачає сили потужностей на півдні. Вони роблять це вимушено. Якби цього не треба було робити, вони би цього не робили, не демонстрували. Тим більше, що останні їхні воєнні реформи, реформа структури воєнних округів передбачає створення так званого Ленінградського воєнного округу з центром в Санкт-Петербурзі. Uh-huh. І це саме звідти перекидають війська на південь. Хоча мали би, якщо створюють округ, то давайте цей округ новий якимось чином там укріпляти. Ні, ну все це насправді складніше. Там є деталі, різні роди військ, є сухопутні, є авіа. Ну, тобто це все складніше. Вони не готуються до оборони, це ми правильно підмітили, да? Вони не готуються, що Фінляндія на них нападе, там, чи Швеція, чи Естонія. Але вони зараз показують, що вони не готові до нападу на Фінляндію, на Естонію там, і таке інше. Показують, принаймні. Uh-huh. Можливо, це обманний маневр так само переконати, щоб не боялися Ярославу. Кілька днів поспіль невідомі дрони атакують нафтопереробні заводи Російської Федерації. Я не буду називати ці географічні точки. Ви переконано бачили, де відбуваються пожежі, як їх гасять і так далі. Ну і знову ж таки уточнююча інформація, куди західні партнери нам дозволяють бити по території Росії. Ну, мені складається враження, що вони беруть карту і циркулем, значить, показують от зони межі, куди можуть долітати ракети, а куди не можуть долітати ракети. Що це за стратегічний підхід? Ну, мені здається, що все трошки простіше, бо по цих нафтобазах чи нафтопереробних заводах ми все-таки американську чи іншу європейську зброю не використовуємо. Це наші вітчизняні дрони, дешево і сердито. Все одно долетять і все одно підпалять. Угу. Двоє, два, три, десять, але хто все одно долетять. І це відносно недалеко, хоча деякі дрони наші вже літають і за тисячу кілометрів ледь не до Уралу дістають. Одиничні поки що екземпляри. Ну, це демонстрація наших можливостей, скажімо так. А от американська, чи британська, чи французька зброя, ще сказали нещодавно, проговорилися, колишній міністр оборони Британії Шепс сказав, що Італія теж передавала скальпи, там ці ракети Storm Shadow, скальп називається. Обіцяла Storm Shadow, так. Ну, це одна та сама ракета, але, в принципі, італійці теж її передали, нікому не сказали. Це і ми дякуємо італійцям за не словом, а ділом, так би мовити. Вони все ж таки летять не так далеко від місця запуску, і це, ну, 200 кілометрів вглиб кордону Російської Федерації, максимум. Тому що не від самого кордону вони ж ще і запускаються. Атакамси, які остання модифікація, начебто 300 кілометрів, але так само не під'їдеш до самого кордону. Ну, хай 250. І це, от, в принципі, як ви кажете, циркулем можна поставити і подивитися, куди воно долетить на карті, куди не долетить, і деякі об'єкти. Ну, важливо, щоб ці об'єкти були військовими або оборонними, оборонно-безпековими для Російської Федерації. Тоді ми, ну, це склади, пункти управління, там командування, якісь місця зосередження техніки або особового складу. Але тепер ми бачимо, що ми можемо бити і по нафтобазах, де є, ну, відповідно, солярка, дизельне пальне, яким заправляються російські танки, військова техніка, які теж, в принципі, є законною ціллю, щоб зменшити їхній потенціал війни проти України, ми їх таким чином теж виснажують. Ну, треба сказати, що вони відповідають нам взаємністю. Наші нафтобази теж страждають, це правда. Знаєте, от ця вся ситуація з дозволом почалася після того, коли ворог почав кошмарити Харків і Харківську область кабами. От тоді, власне кажучи, ми були в ситуації, коли з-за кордону Росії на нас летить, а ми відповідь дати не можемо. От тільки це відкрило очі нашим західним партнерам, що в такі умови війни нинішньої. Ну, думаю, що не тільки це. Просто не хотілося на це звертати увагу. Ну, як, увагу звертали, але застосовувати заходи, так скажемо, у відповідь готовності не було, бо
на ці, ну, бо знову ж таки, ці уявні страхи перед червоними лініями, якісь ядерна Росія. Я не виключаю, що росіяни давали сигнали там напряму, що ми це будемо, значить, це загрожує ескалацію, там і таке інше. І американці довго не давали, так би мовити, відмашку. І панувала така стратегія з самого початку війни – це не допустити ескалації. І ці так звані деескалізатори в адміністрації Байдена, очевидно, на чолі з радником з питань національної безпеки Саліваном, вони трималися за цю можливість до кінця, думаючи, що як і Росія якимось чином зупиниться, і війна зупиниться десь на якійсь межі. Ну, наївне було, наївний розрахунок, як ми вже зараз бачимо. І далі терпіти це знущання було просто неможливо. Тиснули всім світом на адміністрацію Байдена. І європейські наші партнери, і друзі їздили на з візитами, переконували, що це потрібно зробити. От. Ну, це що стосується дозволу бити. А от є ще один нюанс, який пов'язаний з паритетом сил стримування. Ці КАБи, керовані авіабомби, росіяни запускають свої території. Ми їх все одно не дістаємо тими можливостями, які є в нас зараз в своєї території. Ну, от щось можна, якщо ми не дістаємо винищувачі, то ми можемо паралельно, так би мовити, запускати такі самі каби, тільки в протилежний бік, і це теж буде паритетом і якоюсь силою стримування. Але для цього нам потрібна авіація. Краща, ніж стара радянська. Чекаємо, авіація. Чекаємо. Анонси ми вже чуємо цілий рік про F-16. Анонси все вже цього частішають літа. І частішають. Вже цього літа. А літа лишилося 2,5 місяці. Я думаю, вже скоро. Ще один анонс, вже скоро. Окей, чекаємо. Розуміємо, що кордони, вірніше, оці червоні лінії, про які ви говорите, розширюються, і вони розширюються від місяця до місяця, від року до року. Я поставлю, можливо, таке наївне питання, але чи бачите ви, що через деякий час воїни НАТО будуть приймати участь у бойових діях в Україні? Ну, так коли ми на самому початку, ну, може, не на самому початку війни, а десь за півроку після початку війни на одному такому закритому обговоренні ми поставили питання, чим закінчиться війна, то я якось такий зімпровізував, сказав, що війна закінчиться не вступом України в НАТО, а вступом НАТО в Україну, фізичним вступом. Я про це і питаю. І що демотивує росіян до продовження війни, насправді. Не приведе до ескалації, а просто приведе до деескалації. Ну, вже з того часу пройшло вже майже 2 роки, мого прогнозу, але, ну, і так процес іде в такий спосіб, що це можливо. При всіх їхній риториці, що ні-ні, ніколи в житті ми не дамо такого, не ухвалимо такого рішення, особливо президент Байден про це говорить, що американські солдати не будуть задіяні. Але я не виключаю, що через півроку після виборів можуть скластися такі умови і така ситуація, коли це рішення буде вимушеним для них, але неминучим. Від нього неможливо буде відмовитися. Скажіть, будь ласка, Північно-Атлантичному альянсу достатньо буде сили приструнити країну-агресорку Росію і, так би мовити, поставити її в рамки цивілізованих змін? Ну, бачите, зараз війна триває вже 2,5 роки майже, ну, більше 2 років. Третій рік триває війна, а НАТО на війну не з'явилось. Їм кинув ультиматум Путіну в грудні 22-го року, 15 грудня, забиратись геть до кордонів 97-го року, чи там лінії. А НАТО ультиматум відкинуло, але відповіді не дало ніякої. Тобто на війну не прийшло. Ну, воно, власне, допомагає Україні, стоїть за спиною України, допомагає нам воювати самостійно, але участі в'язуватись у пряму бійку, пряме зіткнення з росіянами не демонструє готовності. І я думаю, що і не буде робити. Це може статися лише тоді, коли росіяни самі нанесуть якийсь удар на який по НАТО, не по Україні, по НАТО, по якійсь державі НАТО, на який треба буде відповідати. І треба буде відповідати не лише по Росії, а в тому числі по російських військах, які зараз окуповують частину України. І для цього треба буде, власне, допомагати Україні не лише тим, чим зараз, але її особистою участю. Саміт НАТО буде в наступному місяці, він ювілейний. І, як не дивно, ми якось так
розмірковували, що в Україні не світить політичне запрошення, і що питання українське буде відкладено надалі, про нього не будуть особливо говорити. Але кілька днів тому Столтенберг сказав, що на саміті буде обговорено питання вступу України в НАТО, в якому контексті і в якій часовій перспективі. Не уточнено, але, власне кажучи, це прозвучало. Останнім часом всі саміти НАТО проходять з обговоренням перспектив України, і вони найбільше над чим напружуються, це думають, як так сформулювати відповідь, щоб це не було запрошення, але і начебто продемонструвати прогрес, що на крок ближче стали. Зараз говорять про те, що це має бути, що Україна повинна отримати на саміті в Вашингтоні, це вже за місяць фактично, менше ніж місяць залишилось, якийсь міст. Так, це новий міст, термін міст дипломатичний. Так. Я жартую, що нам раніше говорили, що двері відчинені, але за дверима ще міст. Ще міст. І можна було просто зайти у двері, але натомість нам підставляють міст, що ми долали ще цей міст. Міст – це в англійській мові «бридж» – це не лише міст, це ще якась ланцюг, ланка якогось каскаду, що треба ще якийсь етапчик пройти. Сполучення. Місце сполучення чогось із чимсь. Тобто нам таку метафору пропонують. А з іншого боку, інша частина група країн-членів говорять, що ні, давайте не будемо говорити про мости, давайте запишемо, що вступ України до НАТО є невідворотний, що назад шляху немає. Відріжемо, так би мовити, за собою шлях до відступу і скажемо, що ні, ми ніколи не передумаємо і не поступимо з Росії на її вимогу. Та. Але не сьогодні і не скажемо коли, але назад точно не підемо. І довкола цього насправді йде ця риторична дискусія. Люблю я цю дипломатичну мову, двері, мости і все таке інше, але головне, що процес не зворотній, так би мовити. Та. Дякую, назад спасибі. Оптимістично завершуємо сьогоднішнє інтерв'ю. Володимир Горбач був у цій частині інформаційного марафону.